Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Ухвалення держбюджету на 2020 рік у мерії Дніпра назвали наслідки для міста. У Дніпрі аліменщики відтепер прибирають парки. Твори відомих художників, братів-близнюків, кубликів вперше у Дніпровському художньому музеї. Як створюються новини? Зазирніть за лаштунки телеканалу «Відкритий». Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Держбюджету на 2020 рік, який 14 листопада прийняла Верховна Рада, дали оцінку в міськраді Дніпра. За словами заступника міського голови Володимира Міллера, наразі вимальовуються два сценарії. Перший – катастрофічний, другий – дуже поганий. Так, Дніпру доведеться знайти 900 мільйонів на заробітну плату вчителям та 750 мільйонів медикам. Пільги на транспортні перевезення потягнуть з місцевої казни близько 200 мільйонів гривень. Крім того, доведеться додатувати і за низькі тарифи на тепло. А це ще мінус 350 мільйонів. У випадку критичного сценарію Дніпро матиме діру в бюджеті у 2 мільярди гривень. При дуже поганому – понад 1 мільярд. Нас центральна влада не почула. І будь-то сценарій катастрофічний, будь-то сценарій просто поганий, місто Дніпро в ньому якось з цим впорається, в ньому виживе. Ми не залишимо наших неосвітян, не медиків без коштів, ми не залишимо без коштів пільговиків. При всіх критичних сценаріях для нашого міста позитив все-таки є. Це 1 мільярд гривень на будівництво злітно-посадкової смуги аеропорту у Дніпрі. На сайті «Прозоро» вже з'явилося оголошення про проведення тендеру на розробку проєктної документації будівництво аеродрому. Сума замовлення – 26,5 мільйонів гривень. З'явився до суду. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко прийшов сьогодні на засідання Дніпровського апеляційного суду. Там розглядали позов прокуратури щодо збільшення розміру застави. Лисенка підозрюють у привласненні майже 30 мільйонів гривень під час ремонту нового мосту. Раніше районний суд призначив заставу у 600 тисяч гривень. Правоохоронці просили збільшити заставу. Суд у позові відмовив, адже 11 листопада строк запобіжного заходу для Михайла Лисенка сплив. Біля озера на житловому масиві «Червоний камінь» знайшли бомбу. Старий боєприпас побачили місцеві мешканці. Танковий снаряд без детонатора лежав просто біля озера. Туди приїхали оперативники, територію оточили, боєприпас оглянули сапери. Не платиш аліменти – метлу в руки. У Дніпрі аліменщики відтепер прибирають парки. Розпочали з молодіжного парку «Новокадацький». Таке рішення ухвалили депутати міськради на останній сесії. Роботу неплатникам будуть надавати комунальні підприємства, а зарплата піде на погашення боргу. За кожну годину праці неплатники аліментів отримують трохи більше 25 гривень. Однак за умови 8-годинного робочого дня. Зарплату видавати на руки не будуть. Спочатку гроші перерахують на депозитний рахунок відділку Державної виконавчої служби, а вже потім на рахунок аліментщика. Нам, як для парка, це отличне підспор'я, тому що кількість працівників в парках, на жаль, у нас не вистачає. Господа аліментщики... хорошо справляются с своими обязанностями. Мы их в основном используем для уборки листьев, для обрезки деревьев, упавших веток, порослей. Владислав с дружиной разлучился 14 років тому, має 16-річну доньку. Каже, платив аліменти скільки міг, а з того часу, як перестав це робити, завинив аж 85 тисяч гривень. Всі їх він має перевести на рахунок дитини. Как-то так грамотно они там все это дело пересчитывали. Пересчитывали, все платилось, есть чеки, все подано в соответствующие станции. А потом как-то же грамотно все пересчитали. Так как, например, сейчас летом было 2300, сейчас 2700. Откуда 2700, если у меня зарплата 6000? Мне 45 лет, куда я могу устроиться официально?
Я нікому ніде не нужен. Такі суспільно-корисні роботи організувала інспекція з питань праці та зайнятості населення разом із Центром пробації у Дніпропетровській області. Наразі на примусове виконання судових рішень відправили 44 мешканці Дніпра, які мають борги за несплату аліментів. Одні боржники прибирають парки, інші займаються благоустроєм автобусних зупинок. На такі роботи потрапляють аліментщики, які... Першочергово їм було винесено ухвалу суду про сплату аліментів. Це першочергова для всіх аліментщиків процедура. Надалі, якщо вони не сплачують певний період часу аліменти, з них їх приглашають до ВДВС і виносять їм постанову. Неплатників аліментів інвентарем забезпечують, а тих, хто готовий офіційно працевлаштуватися, готові взяти на роботу. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Вода у кожен дім. У Новопокровці Солонянського району радіють появі питної води. Тепер її не підвозять машинами, вона тече з-під крану. Для цього у селі проклали водовід. Як вдалося вирішити водну проблему, дізнавалася наша Яна Степаненко. Любов Михайлівна каже, проблеми з водою у селі існували майже півстоліття. Раніше воду привозив чоловік з тих сіл, де вона була. Наразі в селі проклали водовід, і тепер вода тече з-під крану. За словами жінки, це справжнє диво. Скільки в нас спорки було, я ж як піду в відпуск, ругаємося завжди. Він, що ти одно стираєш, що ти? Дідушка ж на мене оце з водою такою мінінним. Тепер же я, Боже, я за літо всі палаци повистірую, все перестираю. Це як це, яке ж це добро, Боже. Ви що, ми як на світ народилися. Місцевий мешканець Анатолій Петренко каже, цьогоріч нарешті обладнали ванну кімнату. До цього було незручно, особливо з маленькою дитиною. Коли приїжджаєш в місто, бачиш ці всі зручності, які там є, туалет, душ, і приїжджаєш сюди в село, і наскільки це було некомфортно і неприємно, коли в тебе цього немає, а тобі хочеться, щоб і в тебе це було. Для людей, які були все життя без води, рідке явище відкрити кран та набрати склянку питної води. Тому проблема якості стояла дуже гостро і потребувала негайного вирішення. Що стосується води, вода питна, відповідає всім державним стандартам. Дозволено її користуватися в школі, в дитячих садочках, все. Ну, насчет цього, напевно, просто повезло в Солонянському районі знайти свердловину з якісною питною водою. Окрім Новопокровки, пробили свердловину в селі Павлівка глибиною близько 1500 метрів. Також водовід планують прокласти і в інших найближчих селах. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Уже завтра працівники радіо, телебачення та зв'язку відзначатимуть своє професійне свято. Хочете зазирнути по той бік екрану? Тоді дивіться далі. Як створюються новини, розкривають секрети журналісти «Відкритого». 9:00 ранку. Хтось тільки прокидається, хтось заварює каву та скрінить стрічку соцмереж. А на телеканалі «Відкритий» вже готують чергову порцію новин. Передусім їхніми творцями є журналіст та оператор. Вони працюють у тандемі. Майстерність одного – задати влучне та правильне запитання. Вміння іншого – знайти і зняти вдалий кадр. Задача оператора состоит в том, чтобы максимально красиво снять картинку, очень интересно и максимально быстро. Потому что события заставлять себя ждать не будут. И очень важно на съемочной площадке работать в парі з журналістом і розуміти друг друга з полуслова. Операторська зйомка являє собою масу окремих матеріалів. Усе це потрібно зібрати воєдино, щоб всі візуальні та звукові образи склалися в цілий твір. І це завдання монтажера. Монтаж новостей – це важлива составляюча роботи будь-якого телеканалу. Нам потрібно дуже швидко смонтувати сюжет, який нам принес журналіст, щоб этот сюжет быстро попал на эфир, и мы оперативно донесли информацию до наших зрителей. Світло налаштоване, усі по місцях, ведучий в кадрі. Ефір. Ну, щоб ефір пройшов вдало, ведучому потрібно підготуватись в першу чергу, прорепетувати все на софлері, посидіти в студії, вичитати всі студії. Тобто тоді ведучий буде готовий.
до ефіру. Телеканал – це велика машина, керувати якою непросто, але приємно. Про це не в чуток знає випусковий редактор. Ці новини на завтрашній день ми обираємо з вечора. Я, як випусковий редактор, вношу їх у графік зйомок, розподіляю, що за чим знімається. Кожному журналісту ми підбираємо його власну зйомку, також йому обираємо оператора, водія, якщо це потрібно. Ми ставимо йому відповідне завдання і потім, що він повинен нам привезти зі зйомки. І далі вже йде написання текста, монтаж, ми це все перевіряємо. І я, як випусковий редактор, даю це все в прямий ефір. Щодня ми працюємо заради вас, шановні глядачі, аби ви були в курсі усіх подій нашого міста. Яна Степаненко, Юрій Красносьок, Костянтин Кесар. Open News, телеканал «Відкритий». Майстер-клас від відомих українських медійників. У Дніпрі до нього могли долучитися всі бажаючі. За словами організаторів, це можливість познайомитися з новітніми технологіями, пов'язаними із соцмережами та ЗМІ, а також сучасними методами просування медіапродукту. Ті, хто робить це найкраще, можуть отримати національну премію «Медіа DC». Вона започаткована в Україні з 2016-го. На неї можуть претендувати медійники, які спеціалізуються на економічній проблематиці та висвітлюють зміни у податковій сфері, підтримку та розвиток вітчизняного підприємництва. Цього року ми взагалі дещо відозмінили формат нашої премії з врахуванням сучасних інструментів, сучасних змін, сучасних комунікацій. Ми даємо таку серію майстер-класів про особистий бренд, про те, як журналісту, політику, людині знайти себе у своєму власному бренді і як себе позиціонувати на, ну, взагалі в світі, сучасних комунікацій. Відповідно, дуже хочеться, щоб ця премія допомагала людям все-таки, причому не обов'язково професійним журналістам. Це ж можуть робити і люди, просто які це цікава ця тематика. Перевзути колеса, перевірити систему опалення та технічний стан машин. Таке завдання перевізники отримали ще в жовтні. Та перша ж перевірка виявила, що громадський транспорт Дніпра до зими ще не зовсім готовий. Протягом листопада транспортний департамент міськради продовжить інспектувати автопарки. Більше того, можуть допомагати і мешканці Дніпра – надсилати свої скарги у групи в соціальних мережах, телефонувати на гарячу лінію чи в поліцію. Нами заплановано з наступного понеділка, тобто з 18 листопада, вихід наших інспекторів на усі автобусні маршрути загального користування міста Дніпро для перевірки задовільненого стану роботи опалювальних приладів та зимової гуми. На жаль, питання герметизації салонів ми перевірити не можемо, тому що для цього треба їхати по маршруту, на це потрібно дуже багато часу. Тому ми сподіваємося, що містяни допоможуть нам. Понад 3 тисяч робіт з усіх куточків України зібрав 21-й міжнародний фотоконкурс української газети «День» у Києві. На цьому конкурсі були представлені і роботи наших земляків, які, власне, і привезли до Дніпра нагороди. Деталі у наступному сюжеті. Український світ, політика, фото з історії та світ очима дітей. Саме у цих 4 номінаціях і представляли свої роботи митці. Дніпрянка Наталія Гейман привезла перемогу у номінації «Фото з історією». Її фотокартка «Другий фронт» зображує. Оця Дмитра Поворотного, капелана, який стоїть в зоні бойових дій над військовими. Тобто це такий собі пагорб, де сидять військові і над ними стоїть отець Дмитро. Це показник того, що за хлопців, які тримають перший фронт, першу лінію фронту, хтось молиться, хтось оберігає їх і хтось стоїть за їхніми спинами. Дніпровський фотограф Сергій Дівєєв представив на розсуд журі фото під назвою «Капелан». Цією фотографією він відображає військового священика, який стоїть над могилою щойно похованого бійця. Цю фотографію я зробив, коли були похорони одного з бійців. Момент этот был случайный. Почему? Потому что в тот момент, когда отец Дмитрий находился возле могилы, я его запечатлел. В это время прощались с бойцом, как бы все внимание было на нем. Героем фотографии Наталии та Дмитра є капелан Дмитро Поворотний. Він близький для них друг. І під час подій, які зображені на фотографіях, священик та фотографи були разом на Краснопільському кладовищі та в зоні АТО. Ну, звичайно, приємно в якому сенсі? В тому, що звертає увагу суспільство і широкий загал. Ці роботи звертають якраз увагу широкого загалу на діяльність
діяльність церкви, на присутність церкви в бутті, в сучасному бутті України. Тож тепер натхнені Наталія та Сергій планують створити власну виставку у рідному Дніпрі. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». Твори відомих художників братів-близнюків Кобликів вперше у Дніпровському художньому музеї. Розглядала живописні полотна і наша знімальна група. Їхні імена вже давно вписані в історію вітчизняного образотворчого мистецтва. Брати-близнюки такі, схожі зовні, але цілком різні за творчою манерою. Однакові сюжетні композиції написані з різним настроєм та характером. В творчості ми, звісно, були різні, і по характеру були різні. Ну, я не знаю, плохо це чи добре, але то, що состоялись як художники, ну, Коля – це художник від Бога. Знаете, вот, чем он интересен, это уже прошло 25 лет, как его нет, и уже вот мы смотрим выставку, и все художники отмечают, насколько был удивительно талантливый человек. От йому це легко давалося. В експозиції виставки майже півсотні творів живопису. Художники кажуть, їх виконали в період зрілості. Зробити таку виставку, дослідження, подивитися, наскільки люди близькі по зовнішності, але наскільки вони різні в своєму творчості, в своєму творчому методі, в характері, в настроєнні. З цієї точки зору дуже цікаво подивитися. Ну, це такий обывательський, скоріше, інтерес. А для нас, як для музею, що важливо, то, що ми как бы, возрождаємо самі хоча б для себе якісь забиті імена. Твори викликають інтерес не лише у відвідувачів, але й фахівців та краєзнавців. Гості зізнаються, чекали на цю виставку давно. Дуже подобалася ця виставка. Ми дуже любимо, знаємо художника. І цю виставку ми чекали роки два. От і обіцяли. Ми раді, що вона состоялась. Дуже раді. Как любитель могу сказать, что нравится очень многогранность человека, чувствуется. То есть любую тему, профессионализм и любовь к тому, что он делает. Это мне понравилось. Виставка експонуватиметься місяць, тож кожен охочий зможе надихнутися творчістю талановитих митців. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Відтепер телеканал «Відкритий» можуть дивитися і в Кам'янському. Ми в кабельних мережах КТБ+. А це ще понад 50 тисяч глядачів. «Відкритий» – молодий телеканал, йому всього рік. Аудиторія – півмільйона глядачів. Можна всією родиною переглянути сімейні фільми, цікаві соціально-політичні програми та найактуальніші новини. Ми вже є у Дніпрі, Марганці, Новомосковську, а тепер і в Кам'янському. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.